Сьогодні понеділок, 20 лютого. Це найоперативніша інформація на цей час і денний випуск телевізійних новин Миколаївщини. Я вас вітаю. Отже, ми розпочинаємо. Сьогодні в Україні вшановують пам'ять героїв Небесної Сотні. 20 лютого оголошено Днем жалоби за загиблими протестувальниками в ті лютневі дні на Майдані Незалежності. Саме цього дня загинуло найбільше учасників Майдану. Усього ж протягом трьох днів 18-20 лютого 2014 на Майдані загинули понад 100 осіб, включаючи міліціонерів. Усім героям Небесної Сотні було присвоєно звання Героя України. Друзі, я вам дуже вдячний. У нас в нашому житті не дуже багато подій, в яких ми можемо помовчати, подумати. Навіть сьогодні, бачите, погода, уявіть собі, навіть погода сьогодні плаче. Вона нам показує, що відбувається. Тоді на Майдані загинули студенти, ровесники тих, хто сьогодні прийшов до пам'ятника Небесної Сотні. Ми вшановуємо людей, які стояли за нас на Майдані в 2014 році, і які захищали нашу Україну. Багато людей вмерло, тепер їх, вони положили свою душу за нас, щоб ми жили краще, тому що нічого не помінялось толком. От. І от зараз ми їх спомінаємо і чтимо їх. Серед присутніх і жінка, яка знає, що таке втратити рідних за одну мить, розповідає, що події 2014 року для неї, як і для багатьох, виявилися найжахливішими у житті. Я не можу говорити, тому що буду плакати. Люди знайомі, дуже близькі знайомі, да, положили там життя. Тобто це просто страшна біда. Це просто страшна біда, те, що трапилося. Почалася боротьба, яка перетворилася взагалі у війну, анексію Криму. Да, наслідки страшні. Тому ми повинні не тільки вшановувати, ми повинні боротися до кінця, ми повинні боротися за незалежність нашої держави. І щоб ніколи оцей страшний режим не повертався. Біля пам'ятника Героїв Небесної Сотні відслужили панахиду за загиблими на Майдані Незалежності. Покладено квіти на знак глибокої пошани. Євгенія Голубова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом лабораторія реконструкції подій Юста Ліоніс оновила і суттєво доповнила відеореконструкцію розстрілу Майдану 20 лютого 3 роки тому. У даній роботі висота жовтневе, синхронізовано 4 камери відеоспостереження і величезна кількість відео- та фотоматеріалів. Зображення на екрані розділене на 16 полів, що мають точний час. За основу взято час камер Національного банку України. Застенографовано висловлювання ведучих зі сцени. Усе фото, 80% відеоматеріалу синхронізовано з унікальними відеознаками, наприклад, спалахами або унікальними рухами. Також були визначені похибки часу кожного фотоапарату і відеокамери. Відеореконструкція складається із 3 логічних частин. Цього разу найголовніша друга частина від 8 години 53 хвилини по 11 годину ранку. За цей час на Майдані було вбито 45 із 48 мітингувальників, всі з них були неозброєні, і 2 правоохоронця. Перша і третя частина вийдуть незабаром. Завдяки цій роботі можна відстежити будь-кого, хто ідентифікований хоча б на одному кадрі або фото, а також можна побачити, що відбувалося в усіх куточках Майдану Незалежності та по вулиці Інститутській в один і той же момент часу. Найголовніше, ці результати дають можливість кожному робити висновки про розвиток подій. Відеореконструкція доступна для перегляду на каналі YouTube. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході країни. У зоні антитерористичної операції російсько-окупаційні війська продовжують вести вогонь за всіма напрямками. За минулу добу зафіксовано 62 обстріли. Одного нашого військовослужбовця поранено. Є один загиблий. Про це повідомляє штаб АТО. Окупанти продовжують обстрілювати наші позиції на всіх напрямках. На Маріупольському з мінометів різних калібрів обстрілювали Гнутове, Новотроїцьке, Лебединське та Зайцеве. З гранатометів та великокаліберних кулеметів Гнутове, Палопіль, Гранітне, Водяне. БМП неодноразово вели вогонь по наших позиціях в районі Широкино. Протитанкові ракетні комплекси по Водяному, а по Авдіївці – снайпери. На Донецькому напрямку зі 120 та 82 мм мінометів, також гранатометів та стрілецької зброї, окупанти обстрілювали Троїцьке, Авдіївку, Зайцеве, Опитне, Луганське, Новгородське, Кам'янку. На Луганському напрямку з гранатометів та стрілецької зброї неодноразово обстрілювали Валуйське. Загалом зафіксовано 62 обстріли, одного нашого військового поранено, один загинув.
У місті Авдіївка тривають рятувальні роботи на соціальних об'єктах та у житлових будинках, які були пошкоджені під час обстрілів російськими окупантами. Також продовжуються роботи щодо відновлення ліній електропостачання. Про стан справ у Авдіївці розповідають керівник військово-цивільної адміністрації Павло Малихін та начальник групи цивільно-військового співробітництва Ігор Теслюк. Далі пряма мова. Ця ніч і доба, в принципі, в Авдіївці пройшли спокійно, було тільки 6 обстрілів за добу. З 17-ї години був введений дзеркальний режим тиші, в принципі, за ніч він не порушувався. На даний момент всі забезпечуючі органи міста працюють в нормальному режимі, крім електроенергії. Все працює від пересувних генераторів, яких надало до міста Міністерство надзвичайних ситуацій. Школи працюють, дитячі садочки відкриті. В принципі, ми місто за винятком того, що немає електроенергії, живе нормальним життям. Сьогодні, ну, по інформації, з 9-ї години мають на тій стороні приступити до відновлення електропостачання. Ми, в свою чергу, з нашої сторони енергопостачання було відновлено ще вчора. Якщо там роботи пройдуть успішно і буде все нормально, то маємо надію, що сьогодні електропостачання буде відновлено. І в зв'язку з цим, звісно, запрацює ДФС-на станція, яка теж подасть в нормальному режимі воду на місто. Група цивільно-військового співробітництва працювала в штатному режимі, виконували завдання щодо допомоги. Основні зусилля ми скидували на те, щоб допомогти місцевим жителям. Розвозили гуманітарну допомогу. Також у нас були моменти по супроводу вантажів, які надходили у нас гуманітарна допомога до міста Авдіївки. От, в населених пунктах, помімо того, що ми тут працювали, ми також ще і допомагали в населених пунктах прифронтових, які знаходяться на лінії розмежування. І це відео було нам надано нашими колегами з військового телебачення. І до місцевих подій оголошено повторний конкурс на посаду директора обласного палацу культури. Відповідне рішення підписав голова Миколаївської обласної державної адміністрації Олексій Савченко. Нагадаємо, що результати першого конкурсу, де переміг діючий директор дитячого містечка Казка Юрій Любаров, рішенням Центрального районного суду були визнані недійсними. Учасниця конкурсу Марія Добкіна оскаржила результати, заявивши, що один бюлетень є недійсним. А також на членів комісії здійснювався тиск. Суд, взявши до уваги свідчення членів комісії, ухвалив рішення провести повторний конкурс. І у Миколаєві нагородили переможців другого етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України. Урочисту церемонію влаштували в обласному будинку художньої творчості. Ксенія Портна – учниця 10 класу Миколаївського морського ліцею імені Олександрова. У майбутньому планує продовжити навчання за кордоном у Польщі. До Малої академії наук прийшла більше року тому. За цей час дівчина написала дві науково-дослідницькі роботи – тема аерофізика та космічні дослідження. Це дуже, ну, як важлива тема, яку всі завжди забувають, тому що небезпека завжди існує, і з нею, ну, в нас немає зараз дієвих способів вирішити це питання. Цього року свої наукові роботи надіслали понад 200 учнів майже з усіх районів області. Тематика доповідей різноманітна, але їх поєднує одне – любов до науки та відкриттів. Для мене величезна честь сьогодні стояти обличчям до майбутнього України, до молодих талантів, до молодих фізиків, астрономів, філологів, справжніх українців, на плечах яких відродження нашої України. Ми разом із вами пройшли непрості роки написання, проведення занять, роботи в бібліотеках, натхненної роботи під час проведення контрольних робіт. І сьогодні із вас, кожен із вас, затамувавши подих, очікує на своє прізвище, який, очевидно, буде асоційовано із переможцем, номінантом на першу, другу або третю премію. Мала академія наук України – це освітня система, яка забезпечує організацію та координацію науково-дослідницької діяльності учнів. При цьому створює умови для розвитку та професійного самовизначення. І головне – сприяє нарощуванню наукового потенціалу країни. Наталя Приходько, Андрій Завородній, телевізійні новини Миколаївщини.
І ми продовжимо наш випуск. Для вихованців дошкільного навчального закладу «Зоряний» співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій приготували цікаву та корисну зустріч. Говорили насамперед про необхідність дотримання правил пожежної безпеки. Люк. Під таким гаслом відбувалася інтерактивна зустріч із дітьми. Навчальній частині передувала розповідь про Прометея та користь вогню у житті людини. Основну увагу приділили правилам пожежної безпеки у побуті. Провели програму так, як у нас льод, огонь, вода, як треба себе, як треба вести себе, що треба робити, коли відбувається задимлення в приміщенні, все це в ігровій формі. Все это очень всем понравилось. Мы раздавали подарки, потому что без подарков мы не приезжаем. Рятувальники розповідали дітям про вогонь, його небезпеку, про пожежі та причини їх виникнення. Окремо співробітники ДСНС познайомили дошкільняти з професією вогнеборців та ситуаціями, в яких вони працюють. Дітям були задані запитання цікаві, інтересні ігри. Діти були дуже задоволені. Закріпили отримані знання рухливими іграми. Малеча вчилася гасити умовну пожежу і рятувати постраждалих. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. І в Україні розпочинається масничий тиждень. Це багатьма улюблене свято, коли зима відступає і нарешті настає весна. Хоча свято язичницьке, проте після запровадження християнства досі популярне. Саме після масниці розпочинається Великий піст перед Великоднем. Головним смаколиком цього тижня є млинці, а напоям – наливки. Святкують масляну зазвичай гучними народними гуляннями. Один з головних обрядів – спалювання опудала зими. Його роблять з соломи, наряджають в жіночий одяг, спочатку возять містом, а потім спалюють на головній площі. В якості поминальної страви в багаття кидають млинці. Відтепер до Великодня потрібно їсти тільки пісну їжу, так як інша згоріла в багатті. Отже, це були всі новини на цей час. Наші знімальні групи працюють на інших подіях. І розширений випуск телевізійних новин Миколаївщини дивіться на нашому телеканалі у 19:00. Тоді і побачимось.